Людство старіше, ніж ми думали. В Марокко знайшли найдавніші рештки Homo sapiens. Їм 300 тисяч років. Археологи відкопали скам'янілі частини черепа 5 різних осіб. 3 дорослих, підлітка і, ймовірно, 8-річної дитини. За словами науковців, форма черепів цих людей добре ілюструє процес еволюції. Лицьова частина вже схожа на сучасну людину, але голова ще трохи витягнута, як у неандертальців. Серед інших знахідок – кам'яні знаряддя і кістки тварин. Артефакти на 100 тисяч років старші від раніше знайдених останків людини і фактично руйнують ідею виникнення людства у Східній Африці 200 тисяч років тому.